Ласт рада, слухаю вас. Ірина працює дитячим психологом телефонної служби довіри. Вона каже, про залучення неповнолітніх до створення порнографічної продукції зазвичай повідомляють рідко. Психолог розповіла про один із найшокувальніших випадків, коли мама і тато фотографували своїх оголених дітей дошкільнят. Продаж порнознімків був основним їхнім заробітком. Менша дитина, вона взагалі ховалася. Вона заповзала під стіл, і її дуже тяжко було звідти дістати для того, щоб задавати певні запитання. На превеликий жаль, це є хороший бізнес. З цього отримують гроші. За даними Інтерполу, прибуток від фото та відеопорнографії, виробленої в Україні, понад 100 мільйонів доларів на рік. Наша держава посідає 7-е місце у світі за поширенням цієї забороненої продукції. Вербують саме через інтернет, в соціальних мережах або через різні месенджери, такі як ICQ, Skype та інше. Вони спілкуються з дітьми як зі взрослими, вони пропонують їм дорослі стосунки, які в тому числі включають в себе сексуальні стосунки. І на цьому, власне, вони і спекулюють. Правоохоронці розповідають, жертвами кіберзлочинців найчастіше стають діти з бідних родин, з дитбудинків, а також безпритульні. Їх умовити найлегше, заохочують їжею і теплою ночівлею. Такі неповнолітні згодні роздягатися за копійки, ба навіть за цукерку. У нас є факти, коли дітям пропонували, наприклад, спочатку там 10 гривень за те, щоб дівчинка або хлопчик покрутився перед камерою, потім ця ціна виростала до там 200-500 гривень, і це вже була плата за саме статеві стосунки перед камерою. Згідно з даними Єврокомісії, нині в інтернеті можна знайти до 200 тисяч веб-сторінок із дитячою порнографією. Однією з причин таких показників члени Єврокомісії називають необмежений доступ неповнолітніх до всесвітньої мережі, де їхньою свідомістю уміло маніпулюють кіберзлочинці. В Європі кожен п'ятий чоловік, ребенок, становиться жертвою того чи іншого сексуального насилля. Це огромні цифри. В світі Європи навіть є інформаційна кампанія під названням «Кожен п'ятий». Нам треба активніше працювати. Що я маю на увазі? Це навчання дітей безпеці в інтернеті. Це навчання батьків, як допомогти своїм дітям бути безпечним в інтернеті. Це навчання вчителів, як навчити дітей бути безпечними в інтернеті. Представники Єврокомісії діляться досвідом з викриття інтернет-порностудій. Перш за все, вони намагаються закликати суспільство не мовчати, якщо побачили наругу над дитиною. Подібні відеоролики, у яких зображені діти під загрозою насильства, розповсюджують телебаченням та популярними інтернет-мережами. Ми вважаємо, що полісмени усіх країн обов'язково повинні ділитися між собою досвідом боротьби з кіберзлочинністю. Повинна бути співпраця міліції. Треба виробляти спільну стратегію для подолання сексуальних злочинів над дітьми. Представники Європейської комісії запропонували українському уряду розробити навіть однаковий законодавчий проєкт щодо жорсткого покарання виробників дитячої порнографії. Бо, кажуть, на відміну від держав, інтернет кордонів немає.